Вони завжди на поготові під час тривог та одні з перших, хто прибувають на місце події, коли окупанти гатять ракетами по Запоріжжю. Ярослав Мудревський – лікар-анестезіолог бригади інтенсивної терапії та реанімації. Вже 12 років він рятує життя людей, а за останні два його пацієнтами стали й ті, хто потрапив під російський обстріл. Є чорна сортувальна категорія – це ті пацієнти, яким не потрібна допомога, це ті поранені, в які вже наступив летальний випадок. Так? Червона сортувальна категорія – це найважчі хворі, яким допомогу треба надати в лічені хвилини. Це жовта сортувальна категорія, там, де в нас є години для надання допомоги. І зелена сортувальна категорія – це ті пацієнти, постраждалі, які можуть самостійно пересуватися. Медик показує, для порятунку життя в них є все необхідне обладнання, що повністю дублює палату інтенсивної терапії та відділення реанімації. Це апарат штучної вентиляції легень. Він може бути як використовуватися як під час транспортування, так і як стаціонарний автомобіль швидкомедичної допомоги. Він дозволяє проводити штучну вентиляцію легень як і немовлятам, так і дітям, так і дорослим. З дітьми на місцях обстрілів працює дитячий лікар-анестезіолог бригади інтенсивної терапії та реанімації Данило Кара. Чоловік каже, малеча завжди потребує більшої уваги та підтримки. Діти – це наше все, і тому, якщо ти дорослій людині скажеш, там, потерпи трохи, там, не рухайся, то дитині це ти не поясниш, тому це все приходить з опитом, і ми вже цього набули. Медикам доводиться працювати на хвилини, адже ніколи не знаєш, коли можуть пролунати повторні вибухи, ділиться Данило. Запевняє, найголовніше в роботі – це безпека. Навіть були випадки, коли ми там брали хворих в машину, від'їжджали там метрів на 100, стабілізували їх, надавали їм допомогу і тоді вже виїжджали на госпіталізацію до лікарні. В самому місці пригоди ми, як правило, довгий час не знаходимося. Крім Запоріжжя, лікарі надають допомогу і в населених пунктах області після ворожих атак, розповідає Данило. Також транспортують поранених військових до шпиталю Дніпра. Медик ділиться, буває страшно, втім… До цього дуже швидко звикаєш. І тільки в ці моменти, коли ти знаходишся на яких-то обстрілах, мабуть, тоді ти тільки починаєш цінувати своє життя, тому що життя раз і може скінчитися. Ганна Давидова, Владислав Киящук, Суспільне, новини Запоріжжя.